15 грудня майже опівночі на пульт зв'язку служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що в одному з дворів міста Сміла на вулиці Захисників України загорівся легковий автомобіль. На місце виклику було негайно направлено чергове відділення рятувальників 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України в Черкаській області. Але прибувши на місце виклику, вогнеборці до ліквідації пожежі не залучалися, бо полум'я люди загасили самостійно за допомогою вогнегасників. У результаті пожежі вогнем знищено верхню решітку радіатора та гумовий захист над лівим переднім колесом, а також пошкоджено лакофарбове покриття, гумове ущільнення над дахом, нижню решітку радіатора, правий та лівий підкрилок та інше. Пожежа завдала збитку на суму близько 30 тисяч гривень, повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області. Серед версій причини пожежі основною залишається умисний підпал. Нині тривають слідчі дії. Осіб, які володіють будь-якою інформацією, що може корисно бути слідству, просять звернутися за номером 102 або безпосередньо зателефонувати власнику на номер 066 270 22 60.